Всім привіт! Сьогоднішнє моє відео про те, як я тут по-партизанськи вишиваю свій квакер по-українськи і не знімаю про це відео. В інстаграм виставляла кілька фотографій, дівчатки в курсі, що я вишиваю цей квакер, але для ютуба знімаю перше відео. І так, от така красота в моєму розумінні, знову ж таки, в мене виходить. За буквально 4 дні я відшила от оцю третинку. І оцей орнамент я вишивала, ну, напевно, більше, ніж 4 дні. Це центральний такий в плані сприйняття, але не в плані розміщення. Він трошечки здвинутий буде вправо, оцей орнамент центральний. І він мене трошечки помучив, тому що і сам вишивається не зовсім просто, та ще я зробила помилку, потрібно було підганяти. Ну, про це я розкажу трошки нижче відео. По квакеру тягнулася ця історія добрих 2 роки, якщо не більше. Ну, роки 20 точно. Коли я почала ще в інтернеті дивитися на різні квакери-семплери, потім дівчатка на ютубі почали вишивати, в інстаграм дівчатка вишивали різні європейські, американські семплери-квакери. І от в мене всиділа в голові така от ідея. Ми про цей семплер-квакер говорили ще на зустрічі вишивальниці в прямому ефірі в Люди Гузюк. Дякую, Люді, ще раз, що запросила була мене на цей ефір. Потім Ілона Ілка, питання до улюбленого блогера Ілонці, привіт, також запитували мене про цей квакер. Збиралися в мене думки всі в голові. На сьогоднішній день в мене є 3 ідеї на рахунок саме квакерів. І от одну із них я почала втілювати. Давайте по порядку, по пунктиках. Я собі виписала основні пункти. В мене їх назбиралося аж 15. Про що я можу сказати по даній роботі? Вишиваю я цю роботу от буквально там трохи більше тижня. Враження в мене від неї тільки позитивні. Мабуть, тому що я довго дозрівала, не знала, як, з чого мені розпочинати. В результаті все склалося само собою. Перше, це називається «сам шучу, сам тарчу». Собі захотіла і назвала його квакером по-українськи. Я не вишиваю ні по чиїй схемі, тому як захотіла собі, що мені прийшло в голову, так і назвала. Чому квакер? Я досі не почула відео дівчаток, такого якогось чіткого оприділення семплера і квакера. І на свій хлопський розум, як то кажуть, я семплер і квакер розділяю для себе особисто, як я сприймаю, дивлячись на роботу, чи семплер, чи квакер. Це якщо є якийсь сюжет, складається в якийсь сюжет робота, то це семплер. Якщо набір орнаментів, то це квакер. Я не впевнена, що я правильно розумію до кінця різницю між цими двома сюжетами, але от для себе я це пояснюю так. Тому роботу назвала квакером. Друге, чому я назвала квакером по-українськи? Тільки тому, що я живу в Україні, я використовую літери українського алфавіту, тому він в мене називається квакер по-українськи. Якщо купнути глибоко-глибоко, то майже всі ці символи зустрічаються не тільки в українській вишивці, але і в слов'янській в загальному вишивці. Плюс Скандинавія навіть на светрах в'язці в техніці жакард використовуються деякі от символів тих, які я використовувала в вишивці. Сказати однозначно, що це українські символи, я не можу, тому що це загальні символи, які розпоширені на території, в принципі, всієї, напевно, Євразії. Але так як я живу в Україні, так як я використовую українські літери, тому в моєму випадку я для себе його саме так назвала. Далі, тканина. Я вишивала, попередня моя робота від паризьких вишивальниць Троянди.
І в мене від великого відрізу залишився отакий шматочок, і я вирішила його використовувати. Так як я пам'ятаю дуже багато на домотканому, на такому кольору невибіленого льону вишивала і бабуся моя, і в принципі в нас прийнято вишивати не тільки на білій тканині, не тільки на білій там рівномірці чи на білому полотні. Тому я запросто, для мене не було проблемою взяти не білу основу для вишивки. Це льон Belfast від Zweigert, колір 53. Хрестик, розмір хрестику відповідає 16-му канту канви. І от саме от такого розміру в мене хрестики на даній роботі. І я, в принципі, не шкодую абсолютно, що саме на льну я вишиваю цей квакер. Ниточками я користуюся від DMC. Це в мене три кольори, три основних моїх кольори ниток, які я використовую. І я в себе записую, скільки в мене буде розхід ниток. Це ниточка чорна 310, ниточка червона 321. За ниточку 321 скажу, що, можливо, ви пам'ятаєте ще. Я не пам'ятаю, в покупочках ще весни чи зими я купувала цілу упаковку і казала, що в мене на цій ниточці є свої плани. Ну, так от відтоді я і планую. Я купувала повну упаковочку цих ниток. Значить, червона нитка 321 і ниточка від DMC Melange. Це та ниточка, якою також в мене куплена ціла була упаковка і докуплено ще потім. Це ниточка, яку я використовую в платі своєму від техніці Сашіко. Нитка 115. І приклавши оцю нитку 321, я вибирала між червоними кольорами. Мені здалося, що найвдаліша оця нитка підходить до того найсвітлішого кольору, який в нас є в тих участочках, де йде світлий колір в нитці меланжеві. Оці три кольори я використовую. Поки що я вже по два моточка взяла в роботу, тобто по одному повному я відшила вже меланжевої нитки і червоною 321. По одному мотку вже в мене розійшлося. Вишиваю я в дві ниточки. По інструментах використовую я голочки 26-го розміру. От в мене тут повністю асорті. Ну, є свої любимчики, є ті, які я от відкладаю, які мені дуже подобаються. Тут збір на різних виробників. Я не можу сказати, якими саме я голочками користуюся. Така магнітна голеничка. Вона була колись ще в Стамбулу, їздила, там купувала в магазинчику. Ниточки в мене просто зберігаються от на бабінках вони, я їх нікуди не перемотую і не нарізаю, не навішую. В мене, коли я дістаю пасмочку ниток, я заряджаю відразу 6 голочок і просто от червону, чорну з різних країв і меланжеву, ну так, на противагу їм ззаду примагнічую. От на такому стільчику в цьому своєму улюбленому, який багато кому сподобався. У мене служить воно як органайзер для одягнених голочок. Максимально в мене тут 6 червоних, 6 чорних і 6 меланжевих. Меланжевою ниткою я вишиваю відразу в два складення, тобто довжину від пасми відрізану ниточку я розділяю на три пасмочки по дві нитки в кожній і так одягаю. Я не складаю вдвоє і в участочках, от де я вишивала меланжевою ниточкою, стараюся вишивати, закриваючи відразу кожен хрестик. Якщо я дивлюся, що в мене йде великий участок одного кольору, чи світлого, чи темного, тоді я можу там 2-3, де мені там підходить хрестика, прошити півхрестиком і тоді закрити назад. Ну, це не більше двох хрестиків, я собі дозволяю не закрити відразу. Отаким чином я використовую меланжеву ниточку. Далі в мене схему. Питань було багато і в Інстаграмі, і навіть коли я ще збиралася
вишивати цей квакер. У мене було дуже питань, багато, де взяти схему, як скласти схему, де, я, звідки я беру орнаменти. Як я можу розповісти тільки, як це робити правильно, відразу скажу, не знаю. Я можу сказати, як це робила я. Я робила це все чисто інтуїтивно. Я в інтернеті просто, ну от зараз вам покажу. Дивіться, в мене є папка «Орнаменти ярлик», і в цій папці в мене є мій квакер. В цю папочку я закидаю вже ті орнаменти, вибрані мною, які я вже відшила, щоб вони в мене не путалися. І далі я скачала велику кількість, тут більше 120 різних орнаментів, просто в інтернет, в гуглі набрала українські орнаменти, схеми. І мені які схеми викинуло, такі схеми я собі і скачувала, які мені подобалися. І я просто навибирала ті, які мені подобаються, і насипом в папку собі їх є маленькі, є великі, є чіткі зображення, є не зовсім чіткі зображення, є зовсім-зовсім маленькі, коли ми розтягуємо, йдуть розмиті краї, але в принципі хрестики порахувати можна. І в ідеалі, щоб це зробити, я просто це роблю паралельно під час відшиву. Я зробила папку «Великі орнаменти», і я сюди собі наскидала ще ті орнаменти, які от тут ще ті, які я не шила. Бачите, тут не є зовсім чітке зображення, тут потрібно уважно читати. Є, буває, що і надпис от якоїсь фірми йде посередині фотографії. Уважним потрібно до деяких схем бути. Мається на увазі, я зробила папку, куди закинула великі орнаменти, і потім серед великої кількості я вибираю собі якийсь, ну, якийсь маленький орнамент, звідки я можу взяти, наприклад, от оцей оце тільки учасочок для того, щоб його розмістити в місці якомусь для заповнення, щоб не було пустоти. Є отакі місця, наприклад, де вже, от, наприклад, десь отуто, де вже і буква не вміститься, але і великий орнамент вже сюди не вміститься. А щось маленьке, типу цього, я можу взяти як частину від якогось більшого орнамента. Отаким чином я заповнюю пустоти. В принципі, відразу хочу сказати, це оця сторона моя ліва, це ще не остаточний результат. Тут я ще буду дозаповнювати, там, бодай навіть по кілька хрестиків, але будуть ще якісь фігурки, ще якісь орнаменти маленькі будуть. І от таким чином, вибираючи з тої кількості, що я собі наскачувала схем, я їх просто йду плавненько зліва направо і підбираю, який мені, наприклад, от зараз от сюди вміститься орнамент. Чи він мені заповниться повністю впритик до між тими двома, що вже є, чи він буде менший, і тоді я буду такими малюськами якимись і буквами заповнювати цю частину. От таким чином у мене йде створення цієї схеми. Нічого, в принципі, складного нема, потрібно просто де-не-де посчитати, де-не-де зорієнтуватися, якого розміру орнамент поміститься. Далі, признаюся чесно, я вже про це говорила, в мене не було ще часу, і я там за всі свої роки, ну, по сьогоднішній день, я абсолютно не знаю значень цих орнаментів, я просто інтуїтивно на мій смак вибираю ті орнаменти, які мені до вподоби. Вони, можливо, навіть між собою не сумісні, але так як я це не знаю, я про це не задумуюся. Я просто вибираю ті, які я вважаю, що, наприклад, один біля одного буде гарно дивитися. Значень символів, значень орнаментів я не знаю. Далі в мене такий пункт, як звідки починати. Відріз у мене вже був, я відштовхувалася від того розміру тканини, від того відрізу, який в мене є. Я зробила відпуски на поля, отут внизу ще трошечки підкручено, внизу так само на оформлення будуть поля. І просто з крайнього нижнього лівого куточка я почала вишивати от оцей перший орнамент.
хто мого віку і старші дівчатка пам'ятають цей орнамент, були такі серветки, їх три, по-моєму, йшло на різних кутках, по три отаких квіточки, і вони йшли в одному куточку блакитні, в одному жовті, в одному червоні, в одному сині. Отакі серветочки я ще з дитинства, з підросткового свого віку, як колись мама вишивала, я пам'ятаю, от саме от звідти ця перша квіточка. І далі я пробувала, вишила першу оцю маленьку квіточку, потім, ну, не хотілося відразу куток картини нагружати от великим орнаментом, вирішено було вишивати маленький. Відшила другий, потім подивилася, куди я можу піти, якими орнаментами зашити, і між ними повишивала букви квіточки. Ще наголошу раз, що отут будуть всякі ще такі маленькі дрібутульки. Так що роботу я розпочала і рухаюся, от плавно вишиваючи в праву сторону. Далі на рахунок симетрії. Симетрії в мене в цій роботі, вона якби і є, і її немає. Є вона в плані сприйняття, тобто в мене є центральний орнамент. Два немаленьких з цієї сторони і, можливо, ще 2-3 будуть з цієї сторони. Але по факту, по розміщенню, він не є центральним. Цей орнамент трошечки зсунутий в праву сторону. І для мене було важливо саме, щоб не було симетрії. От не хотіла я і я, в принципі, не дуже люблю, коли в таких варіантах є, от в таких вишивках є симетрія. Тому я його змістила і вверх, і трошечки вправо, так як от по цей орнамент, це в мене буде третинка роботи. Відповідно, десь отут буде, ні, далі, після буквочки І, це в мене буде третинка роботи. Отут, напевно, в мене буде половина. Тобто воно трошечки зміщене і підняте вверх. Так я для себе вирішила, щоб не було симетрії, і тому на рахунок того, що воно трошечки здасться комусь в стороні, це продумано і це так усвідомлено було мною зроблено. Далі на рахунок складності. Звичайно, є місця, є орнаменти, які вишиваються просто, є орнаменти, які вишиваються складно. Для мене найскладніше, ну, звичайно, із-за розміру вишивався оцей орнамент. Також для мене нелегко вишивався чомусь оцей орнамент і оцей нелегко вишивався. Як виглядає забитим гарно оця частинка вишивки? Насправді вона вишивалася дуже просто. Отакі вишивалися елементарно. Оцю квіточку, отут в мене частиночка ще бекстічем не дошити. Цю квіточку я придумала собі сама, просто побачила подібну і забула, де я її бачила, незбережна була в мене схема. І таким чином я собі її доробила, нафантазувала, і от оця квіточка в мене придумана, власне, самою. Оця вишивалася дуже легко. Оце такий стандартний візерунок, який і в вишивці зустрічається, і в в'язанні також, ще навіть минулого року я подібним візеруночком собі кофточку в'язала. Ну, тобто, звичайно, що буває, що невеличка якась частинка вишивки вишивається важче, аніж велика. По складності вони абсолютно для мене різні. На рахунок букв. Букви я вишивала, використовуючи журнал. Мені здається, чи в подарунок мені. Все рукоділі номер 3 за квітень 2014 року. І в цьому журналі десь посерединці, мабуть, так, були отакі літери. Тут літери і українського ГГ, і російського Йо алфавіту є. Відповідно, звичайно, цей квакер можуть вишивати дівчатка з Росії, використовуючи російський алфавіт, і це от також буде такий славянський квакер. Так що букви я не вигадувала, я всі букви вишиваю меланжевою ниткою, в деяких більш помітні переходи йдуть такі, в деяких воно так більш-менш однотонно виглядає. Ну, саме для букв я використовую меланжеву нитку 115-го кольору.
про те, що я вишиваю букви в ширину. Я, в принципі, вирішила для себе з самого початку, що і я, в принципі, буду і оформляти її так, от не в довжину, не висока в мене буде картина, а в ширину, широкою картиною. Да. Я її хочу вишити і обов'язково оформити в багет під скло, і, тобто в мене буде вона оформлена як повноцінна картина. Де буде потім вона в мене розміщена, не знаю, але скоріше все, що в цій моїй кімнаті рукодільній. На рахунок розміру. В даному відрізі я заміряла, в мене поміщається розмір 42 на 29 від крайньої квіточки до краю, де ще потрібно припуск залишити. В мене вміщається 42 сантиметри і 29 буде по висоті. Ну, така немаленька і невелика робота. Далі, по даному квакеру, от відшивши вже якусь частину, в мене в голові виникло ще дві ідеї, можу з вами поділитися. Одна з цих ідей, яку я хочу вишити, ну, вже не в цьому році, можливо, в наступному, подивимося, як з часом буде. В вигляді, знову ж таки, чи в ширину, чи в висоту немає значення, кожен там для себе може вибрати як. І просто, от як в вишиванках, в рушниках, в нас ідуть отакими полосами орнаменти. От особливість ще цієї вишивки, де потрібно мені доробляти, що, наприклад, даний узор з вишиваночки, і от оці краї йдуть обрізані, і вони відразу завертаються в другий ромб. От так, як на вишиванці, ті, які я чоловікові вишивала. Тут просто краї, знову ж таки, полосочками обрізані, і от оці куточки потрібно доробляти. То точно так само ж оцей орнамент, де відразу один ромб переходить в другий ромб. Отакими широкими полосами, саме з рушників українських, з вишиванок, з таких широких орнаментів, просто ряд за рядом, без просвітів, а так, щоб стикувався край одного широкого узора в другий, є в мене така ідея отакими широкими полосами і в висоту зашити повністю такий орнамент саме з широких отих зразків під рушники. Я планую, що ще такий квакер я собі захочу зробити. А також можна зробити от в техніці лоскутного шиття, зробити розбивочку там ромбами, трикутничками, різну розбивочку, зробити контури і оці частини великі також позашивати різними орнаментами от з тих таких широких полос для рушників. Мені здається, що це також буде така непогана ідея і повинно воно виглядати нормально. Це на рахунок тих ідей, які в мене виникло. Майже все я розповіла, можливо, щось забула, запитуйте, будь ласка, хтось, хто там почув добре, хто не почув, повторю ще раз в кінці відео, що схеми даного квакера в мене немає, я от по ходу вишивки собі просто складаю їх, я не вмію створювати схем, я не вмію робити набори-перенабори, тому ну, немає сенсу до мене звертатися за цією схемою. Єдине, що от, почути і вникнути в то, як я підбираю один орнамент за другим. А зовсім не є складно, складності ніякої немає в тому, щоб набрати з журналів, з книг, з інтернету цих різних орнаментів і спробувати от просто як пазлики їх складати на ті самі тканині, і щоб виходило от до разом до кубки якийсь отакий сюжет. Ну, все, здається, мені я основне розповіла по оцій частині відшитої роботи. Закінчу роботу, буде другий звіт. Вам всім дякую за перегляди і па-па!